і вже є гість Орест Василько. Доброго ранку. Бонджорно. Пане, бонджорно. Бонджорно. Я все забуваю привітатися, як годиться. Бонджорно. Що сьогодні будемо вивчати? Ну, сьогодні продовжимо вчорашню тему, оскільки ми розмовляли про харчування. Так. Продовжимо, але це все зв'язане з Італією, бо наша тема Італія. Поговоримо про продукт, який ще не відомий в нас в Україні, але в Європі, особливо в Італії, він дуже популярний. Це конопля. Італійський буде. Конопля, тобто рослина, так? Так. Ну, я б не говорила, що вона невідома в нас. Але ні, в нас, я так розумію, не так широко погано, відома. У нас навпаки, в нас вона відома з поганого боку. Угу. Виявляється, тут я. Не з порожніми руками ви прийшли, так? Так, тут продукція з коноплі. Ага. Це є макаронні вироби, правильно, паста. Ми вчили, це макаронні вироби, називається орекіні. І слово орекі – то є вухо, а орекіно – то є вушка. То це є з коноплі, але не повністю з коноплі. Тобто 85% муки – це є мука з пшениці, 15% – мука з коноплі. І то, але вона вважається. А вони смачні? Ви смакували їх? Ну, краще раз спробувати. Ні, вони специфічні, то не можна сказати смачні, бо смак. Тобто це не звичайно, не такий смак, так, як звичайно. Ну, вони там написано, як, ну, як варити і так далі. Ну, це італійський продукт, це. Ми спробуємо, обов'язково з вами поділимося смаковими відчуттями. 85% муки, так? Як буде мука італійською? Фаріна. Фаріна. 85% муки з. Пшеничного. Грано, це буде пшениця. Угу. Тобто фаріна. Фаріна, мука. Грано. Так. Угу. 15% це з канапа. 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 Угу. Якщо ви знаєте, є корінь кан, так, то дуже багато слів зв'язано кан. Наприклад, в Франції є місто Канни. Так. І якщо Ісус Христос був з краю Кани Галілейський, так само Канни. А ще крім того, є тростина, то також буде Канна. Угу. Тобто є два типи цукру, є з Канна і з буряка. Буряк буде Барба Б'єтола. Але я так розумію, що з коноплі, з канапи в Італії виготовляють дуже велику кількість продуктів, так? 2,5 тисячі продукції. Це є, називається безвідходна. 2,5 тисячі так. продуктів, які є інгредієнт конопля. Так, так. Ого. Це безвідходний продукт, використовується угу. все. Давайте так. Дякую. Почнемо з кореня радіче. Це є корінь. Корінь коноплі. Так, він угу. дуже глибокий, і тому і він збагачує озоном землю. Угу. І тому там, де росте конопля, там не потрібно займатися ніякого добрення, тому вона є достатньо самого так. корінь. Так. Тобто цей корінь він використовується. Як добриво. Так, як угу. добриво і для обігріву. Угу. З нього роблять обігрів. Далі йде стебло. Це називається стело. Стело. Так, стело, там є фібра. Фібра – то волокно. І з фібри виготовляють дуже багато продукції, як будівельні матеріали, використовують навіть цеглу, будують отеплення угу. для будинків, одяг. Ви знаєте, що так, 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 є конопляна тканина. І ще дуже цікаво, що з коноплі виготовляють американські долари. Не весь долар, а та така частинка, то якраз використовують з коноплі. Далі йде фолія. Фолія. Це є листок. Так. Ну, це використовують, з коноплі роблять пиво, роблять шоколад, так. роблять алкоголь. І дуже багато. І саме там використовують фолію. Фолія, так. Фолія. Я так розумію, але стебло, це ми вивчили частину не лише коноплі, а будь-якої рослини, так? Ну так, а ми зараз говоримо. Корінь, стебло. І листя. Так. Угу. Радіче. Радіче, стело і фолія. А ще є два продукти, два елементи коноплі, угу. які вважаються найбільш корисними. Це є семі, це є насіння. Так. Семі. Знаєте, семінари, так. то буде сіяти. Так. Ага, семінари – це сіяти. Так. Угу, так. Чому кажуть, семінарія, напевно, що то є посів угу. знань. Ну, справді, яка так. красива аналогія. Семі – то насіння, а з насіння роблять олії, роблять муку, угу. і роблять, і ще також використовують так, як зернята соняшника. Їх можна їсти, але вони дуже жирні, і вони, угу. але не дуже корисні. Тобто, ага. От олія з коноплі дуже цінна, і тому вона. А як і якраз чому в Італії і ще так. це є фіоре, квітка. Ага, це найцінніший продукт. І якраз в ньому
канаболоїд, то якраз це та структура, яка має цю наркотичну речовину. А в Італії, то я не знаю, чи то італійські вчені зробили, чи які, що зараз вона вважається не наркотична, там є 0,2% цієї наркотичної речовини, і тому вона в Італії дозволена. У нас в Україні також дозволена. В Італії вже використовують квітку, в нас ще ні. Але справа в тому, що з квітки роблять, її використовують для онкології. Для лікування онкологічних захворювань? Так, але там не таке лікування для зменшення болей. То вони роблять квітку, її сушать, а потім роблять в такі чашечки, гаряча вода, пара і дихають для того, щоб знімати болі. Насправді, дуже багато. А окрім того, ми бачили, що макарони, що ще з продукти, які виготовляють? Давайте ми запишемо ці назви. Давайте, та-та. Отож, паста ми вчора вивчали. Ольо. Оліо, олія. Та, далі. Бірра. Бірра, пиво. Так. Алкоголь. Алкоголь. Це загальна назва. Ага, алкоголь. Весь алкоголь. Всі види алкоголю. Ну там же водка і так далі. Далі ми писали, ми ще напишемо. Фаріна. Фаріна. Нагадайте, що це? Це мука. Мука. Насіння семі. Семі. А шоколад? Чоколад? Так. Як англійською, так? Тобто? Ага, але пишеться геть інакше. Шоколад. І паста. Паста – це так, як макарони. Паста, макарони. А одяг? Як буде одяг італійською? В них є слово «вестіто». Вестіто. Це є одяг і одночасно плаття. Ага, тобто сукня буде вестіто. Я обрана у вестіто. Вестіто, так. Яка красива. А якщо я йду купувати одяг, також я йду по вестіто? Так. А як уточнити, якщо б я хотіла, що? Це треба вже складати відповідно речення, так? Ага, зрозуміло. А діти, як будуть італійською? Мама, тато, дитина, брат, сестра, ще як мені хотілося також вивчити. Такий урок зробити, але це називається Альберо Генеалогіко, генеалогічне дерево. А, це ви запланували на наступний день? Ні. Давайте ми сьогодні візьмемо основу, а завтра продовжимо. Мама. Мама. Вони з двома М. Давайте я. Мама і падре. Справа в тому, що мама, падре, це звертання, вони не звертаються до мама, тато, називається мати, батько. Ага, мати. І вони, наприклад, звертаються до Отця Небесного, кажуть, падре ностро, отче наш, в молитві. І батько – це падре. Падре, так. І вони до священників звертаються, ми звертаємося отче, вони звертаються падре. А папа? Папа – це вже тато. Мама? Мама може бути падре? Ні-ні. Папа, або вони ще кажуть бабо, звертання. Ага, бабо. Між іншим, якщо ви знаєте, що в нас кожна нація має свій символ, діткам розносять подарунки. В нас є Святий Миколай, там в Європі Санта-Клаус, а в італійців є бабо Натале. Це є різдвяний тато. Бабо Натале. І слово Натале в італійській різдво. Тобто бабо Наталя, різдвяний тато. Як класно! Я вам дякую, Орестя Васильівко, за такий урок італійської сьогодні. І я так думаю, що ми сьогодні розпочали наступний урок завтрашній про родину, як буде італійською називати своїх родичів. А ми рухаємося далі.